такі таракани у нас водяться. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири. Коротше, 11 штук. Пару часиків постояло і позалазили. Ой, давай сюди, малий. Треба попробувати. Якщо жінка узнає, що зловили рак, я її не привіз, це ж смертна кара. Казнять через самі болючі процедури. О, що ви там риєтесь? Ну що, чорти чи що? Закрив його назад.